Художній музей представив останній у цьому році проєкт «Мементо морі». Колекція 17-21 століть з музейних фондів, яка нараховує понад 60 експонатів, присвячена темі смерті та безсмерті в образотворчому мистецтві. Протягом всієї історії людства вона залишається актуальною та хвилюючою. До цих явищ зверталися митці далекого минулого. Відображають їх і сучасні, зокрема чернігівські. Святослав Подлевський надав для виставки свої 4 твори. Зачаровувала ідея взагалі, як це сказати, плину життя, насправді, по великому рахунку. Рік був дуже важкий, це 2020, я вже особисто стикнувся з найгіршими наслідками цього року. І для мене якби важливим було відобразити ці ідеї якимсь мірі в творчості. Я не міг це зробити в класичному варіанті, тому я звернувся до сучасного живопису з елементами 3D-арт, тобто об'ємного. До речі, можна побачити одну з ранніх картин батька Святослава, відомого художника Юрія Подлевського. Об'єктом уваги також стане відомий сюжет «Юдит стинає голову Олоферну». На полотні його відображали у різні часи. Біблійська легенда, згідно з якою, знов-таки, вона широко тиражувалася у образотворчому мистецтві. Перед вами копія із Крістофана Лорі. Зроблена Ферріної Акіли, копія 19 століття. Зацікавить глядачів і посмертна маска Олександра Пушкіна. Традиція посмертних масок, вона досить давня, це і давній Єгипет, і Рим. Це було пов'язано із релігійними уявленнями про душу, про потайбічний світ. Була досить велика кількість посмертних масок відомих людей, того самого Пушкіна. Перші відливи, вони нам недоступні, але от тут експонується відлив Швидченка саме із посмертної маски. Новий музейний проєкт покликаний ознайомити глядача із відображенням філософських концептів смерті і безсмерті в мистецтві, продемонструвати різні підходи до візуальної її фіксації. Виставка триватиме до 13 квітня наступного року.